дуже добрий був, дуже доброзичливий, дуже близько до серця приймав якісь проблеми, біду інших і завжди йшов на допомогу. Сергій Сович розповідає про свого загиблого брата Олексія. Каже, той став на захист країни ще у 2014-му. Тоді воював під Маріуполем та Попасною Донецької області. За рік демобілізувався і відкрив власну справу у Запоріжжі. На цьому місці на Різдвяні свята стояла пересувна кав'ярня. Його мрія взагалі була. Це фанатське кафе. Він колись дуже тісно займався футболом, був в спецкласі по футболу. Ну, на той час не було достатньо коштів. І вони з Сашею, з яким вони воювали в АТО, вирішили відкрити кафе «Бронік». За рік бізнес довелось закрити. Втім, і після цього Олексій не полишав спроб започаткувати власну справу, розповідає Сергій. Та коли почалась повномасштабна війна, чоловік знову став на захист держави. Починав воювати з 114-м батом ТРО Запорізької. На початку війни вони були під Запоріжжям, а потім їх от перекинули на Новосілка. І десь там він знаходився весь час до переводу в інший підрозділ, в київське ТРО. Чоловік розповідає, поспілкуватися з братом майже не було можливості, адже обидва воювали. Втім, коли все ж вдавалось приділити один одному час, ділились усім пережитим. Та окрім Сергія, про те, що відбувалось на передовій, Олексій нікому не розповідав, каже його племінниця Юлія. Він не хотів би, щоб ми багато чого знали, проте він одразу питав, як ми тут, чи нам потрібна якась допомога. Тобто, ну, постійно більше питав про нас і більше піклувався про нас. Побратими Олексія кажуть, до їхнього підрозділу чоловік долучився влітку. Відтоді воював на Авдіївському напрямку. Людина постійно розвивалася, вчилася. Людина в свій поважний вік, станом тоді, коли прийшов, ми були 50 років, давав фору багатьом юнакам, які приходили і мали до цього хист. Але він своєю наполегливою працею, своїм власним бажанням дуже багато чого навчився, добився. У нас дуже універсальна робота. Він був і водієм, і сапером, і пілотом. Дроні. Так. Коли він приїхав до нас на відбір, і у нас там був елемент програми «Добовий вихід», коли всі хлопці взяли сухпаї, там почали смітити в лісі, не в зоні бойових дій. І Льоша це побачив і почав за всіма збирати, каже, ну, типу, що ви срете там на місці, де живете. І він почав за всіма там підібрав, і хлопцям, коротше, стало соромно. Наш командир подав його на нагороду, на орден за мужність 3-го ступеня. Посмертно, на жаль. Олексій Сович загинув у свій день народження – 22 грудня внаслідок влучення ворожого FPV-дрона на Авдіївському напрямку. Того дня йому виповнився 51 рік, розповів Сергій. Він казав, якщо ми зараз не вирішимо це питання будуть вирішувати наші діти і онуки. Ірина Галунова, Андрій Варіонов, Данило Витовський. Суспільне новини, Запоріжжя.